Криниця, Луганська. Українські рятувальники проводять евакуацію дітей з дитячого садочка, який вранці 17 лютого обстріляли із крупних калібрів російсько-окупаційні війська. Дірка ж тут. А ну, де та дірка? 4 наказ. На щастя, діти, які під час ворожого обстрілу перебували у приміщенні, не постраждали. Троє працівників дитсадка отримали контузії. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт, що спричинив тяжкі наслідки». Російські пропагандистські ЗМІ, вони відразу запустили спочатку кампанію з дезінформації для того, щоб звинуватити українських військових в тому, що вони обстрілювали дитячий садок на тимчасово окупованій території так званої ЛНР. І, власне, ця новина відразу була розповсюджена всією мережею прокремлівських ЗМІ і маргінальних телеграм-каналів, які ведуться, ймовірніше за все, за підтримки російських спецслужб. Московські фейки одразу викрили, і вся інформаційна армія Кремля заходилась фізично видаляти брехливі повідомлення, замінюючи їх на нову тезу. Мовляв, українці обстріляли самих себе, адже дитсадок у підконтрольній не терористам, а Київ у станиці Луганській. Має відбутися засідання ООН, засідання Ради безпеки ООН по українському питанню. І Росії дуже потрібно щось показати на цьому засіданні, особливо з точки зору того, що Україна нібито готує якийсь напад. Росія йде на загострення. Обстріляли не тільки станицю. Із крупних калібрів, зокрема зі ствольної артилерії, а також танків окупанти гатили вздовж усієї лінії фронту на Донбасі. Двоє військовослужбовців ЗСУ та двоє цивільних отримали поранення. Активізація ворога відбувається на тлі рішення російської Госдуми звернутися до Путіна із закликом визнати незалежність окупаційно-терористичних утворень, так званих ЛДНР, а також брехливих звинувачень роздратованого агресора. То, що відбувається на Донбасі сьогодні, це і є геноцид. Одним з варіантів, який залишається Путіну, це знову розкручувати цей сценарій, зображуючи українських нацистів, скажімо так, як це й було в 2014 році, які, значить, вчинюють звірства щодо російськомовних громадян, яких Росія хоче захистити. Отже, військова загроза з боку Росії залишається. Ані в Україні, ані на Заході не побачили реальних доказів заяві з Москви про нібито відведення російських військ від наших кордонів. Радше навпаки. Лише за останні кілька днів Путін наростив угруповання довкола України додатковими 7000 солдатів. Ми можемо звертатися, і Україна буде звертатися, і наполягає на тому, щоб санкції були введені заздалегідь, тобто не чекаючи початку якоїсь мілітарної військової операції. Тим ми маємо розуміти, що західним країнам для того, щоб прийняти рішення про запровадження таких санкцій, їм необхідні прямі безпосередні докази. І всі наші зусилля мають бути зараз спрямовані на те, щоб цю активність російську, щоб її документувати, для того, щоб ці докази можна було представляти не просто як слова, а конкретно по кожному випадку демонструвати, як поводить себе Росія, як... Росія поводиться, як завжди, розширюючи свій згубний вплив на чужих територіях, аби постійно тримати Україну та весь світ перед страхом повномасштабної війни. Тим часом поблизу північних кордонів України тривають російсько-білоруські військові маневри «Союзна рішимість-2022». Більша нині інтрига, чи відведе Путін свої війська і техніку назад на Росію після 20 лютого, коли завершується навчання, чи все ж таки залишить у Білорусі, аби тримати під прицілом і Україну, і східний фланг НАТО, і водночас контролювати Лукашенка. Останній то погрожує Україні війною, то наказує своїм підлеглим транслювати діаметрально протилежні заяви. Мовляв, після маневрів у Білорусі росіян повантажать і ешелонами відправлять, звідки приїхали. Ні одного воєнослужащого, ні одної єдиниці бойової техніки не залишиться після цих учень. Зміну риторики щодо України можна пояснити обмеженнями на транзит продуктів білоруської калійної промисловості. Експорт добрив – це 8% ВВП Білорусі, тож Лукашенку припекло. Це взагалі аналізу не піддається, уму не піддається.
для інформації, зараз почали душити нашу калійну кампанію. Вибрики Мінська одразу запаленгували у Кремлі. Після заяви голови білоруського МЗС Макея, а також телефонного дзвінка між міністрами оборони України Резніковим та Білорусі Хреніним про обмін спостерігачами за військовими навчаннями, Лукашенко подзвонив Путін і терміново викликав на Килим у Москву. 18 лютого білоруський диктатор перед польотом одягнув камуфляж і втішав Москву дистанційно. Скільки треба, стільки й будуть здесь стоять війська Білорусі і Росії. Ми Росії окажемо любую підтримку, і воєнну, і якщо треба буде, економічну, останнім куском хліба поділимося. Путіну дуже хотілося б, щоб Білорусь залишалася під повним російським контролем, не дозволяючи жодних таких моментів, які би могли трактуватися як те, що Лукашенко вийшов з-під цього контролю або якимсь чином проводить свою незалежну зовнішню політику. Під час зустрічі у Кремлі 18 лютого Путін, вочевидь, вимагатиме від Лукашенка реальних доказів рішимості. Можливо, це стосуватиметься визнання ОРДЛО, яке запустили в Кремлі. Можливо, продовження військової присутності росіян у Білорусі, кажуть фахівці. Я очікую, що, скоріше за все, Москва буде намагатися змусити Лукашенка до якогось кроку, який назавжди поставить крапку на ньому, як на самостійному, ну, або принаймні з якимись ознаками самостійності керівнику держави, тому що тоді, власне, їм немає значення, чи залишається Лукашенко при владі чи ні. Повний тотальний контроль над тим, що відбувається в Білорусі, отримує Кремль. А доки Путін контролює Білорусь, вона залишатиметься для України джерелом небезпеки і потенційних загроз. Простір для маневрів у Лукашенка, схоже, майже вичерпано. Відтак, доля білоруського правителя повністю належить Путіну, який добре знає всі слабкі місця Лукашенка. Я буду вічним президентом.